Залу відкрили, пандус обіцяють найближчим часом зробити. На Ковальському після ремонту відчинили приміщення для занять спортом людей з інвалідністю. Знаходиться він на базі клубу «Витязь», що є складовою комунальної організації Коростенського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Я хожу вже десь тиждень, мені подобається. Штанга, армспорт, все по чуть-чуть. Ви десь поруч живете? Да, на Ковальському. То вам дуже зручно. Да. Мені сказали, що ти приїздиш з району. Звідки ти? Село Голосне. А як ти сюди добиралася? Рейсовим автобусом. Сьогодні вперше? Да. Хто сюди може приходити займатися? Хто хоче займатися, той буде займатися. А хто вже приходить? Поки ще мало хто знає. У це приміщення перейшли займатися ті, хто до карантину був у спортзалі УТОСу. В тому числі і тренер Сергій Олександрович. Ще допомагають армрестлери. Помогти тут якому. А це... в 2020 році були якісь змагання, хоч кудись виїжджали? Ні, везде карантин і тільки спортзали все. Добре, що є хоча б спортзал. Звісно, є, вдома взагалі скучно, щоб робити було б. Так навіть хоча б десь пообщатися можна. Ну я ще колись на УТОС ходив до Олександровича, ще ходив на УТОС, то я вже давно займаюся, а це був карантин, то я не ходив. Да. Сумно на карантині без занять, все зачинено. Так. У вас в Холосному є якісь заняття? Нас в школі тільки після уроків це волейбол і то рідкості. Волейбол тобі подобається? Так. Да. Ну, як думаєш, сюди будеш все-таки приїжджати, чи тобі не дуже зручно? Ні, буду. Да, але немає чим. Нас мало, як не кожен день їздить автобус. Облаштування цієї зали відбулось за кошти, які надані з бюджету міста. Влітку громадська організація «Коростенців з інвалідністю» перемогла зі своїм проєктом соціальних ідей. Сума – 50 тисяч гривень. І ми вже тут робимо базу основну для людей з інвалідністю. Тобто вже оборудовання завезлось. Це, кстати, те оборудовання, яке пройшло по проєкту нашому, де ми виграли проєкт. Зараз ми вам все заснімете, покажемо ваше. Тобто все, що було заплановано, все зробилося, а тепер осталось тільки набрати групу людей, які будуть займатися. Для громадян від 10 до 22 років, які будуть займатися та демонструвати високі результати, є перспектива участі у різного рівня змаганнях. Якщо вони будуть показувати результати, їздити на чемпіонати області України, і якісь будуть досягнення, то вони попадуть у збірну України, тобто з тих видів спорту, якими вони будуть займатися. І це дальніша перспектива – їздити на чемпіонати світу, Європи і отримати за це гроші, зарплату. Хто може до вас приходити? Це люди, які на візках, як ви, чи хто завгодно з будь-якими вадами здоров'я? Ні, приходить можуть з будь-якими, які можуть займатися там тенісом або займатися на наших тренажерах. Взагалі група людей, які там відносяться до паралімпійського віду або деолімпійського, це люди з вадами зору, слуху, опорно-двигательний апарат. Може, у когось немає руки, пальців на руках. Це вже є люди, які можуть попасти у збірну, їх більше шансів. Клуб знаходиться за адресою вулиця Маяковського, 105А. Двері відчинені для всіх. Сказати всім, хто нас бачить, не бійтеся, приходьте до нас. Ми знаходимося на Ковальському, адрес не пам'ятаю який. На Ковальському раді будемо новим людям, новим знайомством. Чим хто не може, каже, або хто то боїться, приходьте, розкажемо, поможемо. Все, без питань. Мій номер телефону 097-120-70-53. Тобто записуйте, дзвоніть, буду радий вас бачити всі. По будь-яких питаннях, з будь-яких видів спорту будемо це підходжу індивідуально підстроюватись і будемо займатися.